Ми організація патріотичного характеру, і для нас є основним, щоб наше місто, наша країна була прекрасною, адже ми розуміємо, що тут будуть жити не тільки ми, а наші діти і наші внуки. І вони будуть пишатися цими деревами. Тепер тут ростимуть дуби, ялини, сосни та клени. Дерева куплені за членські внески соколівців. Аби насадження не були самовільними, керують роботою працівники місцевого ЖЕКу. Запевняють, дерева приймуться. Погода сприяє, та й садити допомагають вправні, хоча й маленькі помічники. Орто, тримай. Опаньки. Все, засипаємо, зараз потім будишкою поліваємо. До нових насаджень одразу приглядаються мешканці прилеглих будинків. Свої дерева обіцяють пильнувати, аби діти не нашкодили і собаки не ламали молоді рослини. Взагалі тут дерев не вистачає, тому що літом тут дуже жара і дуже багато сонця, і холоду взагалі майже немає. Тут важко сидіти, бо дуже душно дітям, і нема навіть де сховатися. Ну я рахую, що це дуже добре, що посадили дерева. Але щоб вони тут всі повиростали, бо тому що тут дуже багато дітей, і діти ламають дерева. Силами соколівців нові алеї з'являються не лише у дворах Тернополя. Посаджені хлопцями дерева вже ростуть у парках Національного відродження та Топільче, а також в районах області. Ті дерева, що посаджені в парках, їх ніхто не ламає, але є проблема з тими деревами, які реально сидять в дворах, адже, я не знаю, може недобросовісні мешканці, чи хто, чи їм так подобається, деколи крадуть дерева, деколи ламають дерева, але переважно більшість тих дерев залишається рости. Це, звичайно, радує. Те, що роботи попереду чимало, розуміють і хлопці з молодіжної організації «Сокіл». Тому, поки дозволяє погода, обіцяють озеленити ще кілька дворів Тернополя.